Перелік критеріїв, які відповідають кожній з зон, визначено у постанові Кабінету міністрів номер 641 від 22 липня 2020 року. Це показник захворюваності за 7 днів на 100 тисяч, завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я і середня кількість тестувань на 100 тисяч населення, і коефіцієнт виявлення випадків інфікування. І я ще раз повторюю, на сьогоднішній день, згідно з тим, з цією постановою Кабінету міністрів, наш регіон підпадає під зелену зону. І ніяких певних обмежень нових нічого не буде. Навпаки, буде певні дозволення. Навіть якщо ви прочитаєте сьогоднішнє рішення комісії ТБНС, в тому числі те, що всіх турбувало, і робота кафе і ресторанів, які заявили себе в нічний час. Саме які такі обмеження вони будуть стосуватися зеленої зони? Що саме в зеленій зоні? В зеленій зоні це обов'язкове користування всіма правилами, які встановлені в країні. Це маска, дистанція, антисептик. Окрім того, ми щодо масових, будь-яких масових заходів, які проходять, не повинна перевищувати одна людина на 5 квадратних метрів. Також обмеження щодо відвідування кінотеатрів або театрів, тобто зали, повинні заповнитися не більше, ніж на 50%. Також те, що стосується пересування транспортом, громадським транспортом, воно може відбуватися тільки в кількості місць, які визначені в технічних характеристиках того чи іншого транспортного засобу.